Депутати міської ради продовжують розглядати електронні петиції від миколаївців на сайт міської ради. Зокрема, під час засідання постійної комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва та торгівлі намагалися вирішити питання з кіосками «Подзвони». Адже петиція за їх демонтаж набрала більше тисячі голосів. На сьогоднішній день я прийняв таке рішення. Мураховський зараз вибере повністю всі ті документи, які подавалися гражданами на продлення договора сервитута, на новые договора сервитута. Если есть основания законодательные для отказа, мы вынесем отказы по всем этим объектам. Проблема в Миколаєві залишається доступність до віддалених районів міста. Про це свідчить петиція з проханням повернути автобуси великої місткості та відновити підприємство «Євротранстехсервіс». На сьогоднішній день є пропозиція від господина Антощенка викупити його автобуси там від 5 до 7 тисяч доларів. Опять же, там посередник приходив, непосередньо з ним я не розмовляв з Антощенком. То есть состояние автобуса мы еще не видели, сколько туда надо вложить денег, мы тоже не знаем. Но предложение такое есть от Євротранстехсервісу, чтобы город викупив комунальний собственник. А мешканці ракетного урочища поскаржилися на те, що до них маршрутки не їздять у вихідні та ввечері, та взагалі не мають розкладу руху. Вони запропонували налагодити до мікрорайону рух тролейбусів та соціальних автобусів. Нам би, звісно, там городской транспорт как-то каким-то образом в этот микрорайон нужно наладить. Это мы так считаем, потому что вот мы собрали подписи, обратились к нашему депутату Андрійчуку и обратились с письмом к мэру. Депутати пообіцяли дати жителям мікрорайону відповідь, як вирішити транспортну проблему за 10 днів. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.